Американка Кіара, гуляючи з собакою, побачила змарніле худе кошеня. Шерсть нещасної тварини кишіла блохами та була вимощена мазутом, а погляд благав про допомогу. Дівчина забрала кицьку додому та дала прізвисько Надія. Кіара відмила кошеня і почала відгодовувати, адже малеча у свої 3 місяці важила всього 907 грамів. Виявилось, що смугаста дівчинка – мейн-кун. Вона має спокійний характер і полюбляє кататися будинком на плечах у хазяйки. Надія постійно шукає ласки, обожнює обніматися зі своєю рятівницею і має гарний апетит, від'їдаючи за вуличне існування. Надія прикрашає нам життя.